Поразки Чорноморського флоту СССР у Другій світовій війні. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. На сьогоднішнє відео мене надихнула успішна операція Збройних сил України, в ході якої був потоплений флагман Чорноморського флоту Росії, ракетний крейсер Москва. Взагалі, втрати Чорноморського флоту. У війні проти України найбільші з часів Другої Світової війни. Сьогодні я розповім про невдалу і безславну діяльність Чорноморського флоту, тоді ще СССР, в роки Другої Світової війни. На початку Другої світової війни Чорноморський флот СССР налічував один лінкор, п'ять крейсерів. Три лідери ескадрених міноносців, 16 ескадрених міноносців, один мінний загороджувач, чотири канонерські човни, два сторожові кораблі, 47 підводних човнів, дві бригади, окремий дивізіон і окремий загін торпедних катерів, більше 600 бойових літаків та різні засоби посилення. Як і в наш час, Чорноморський флот тоді вважався найсильнішим в Чорному морі. І по числу кораблів він переважав флоти Болгарії, Румунії і Туреччини. Із 1940 року в розпорядженні флоту також були Азовська і Дунайська військові флотилії. Базами Чорноморського флоту були Одеса, Севастополь, Новоросійськ і Туапсе. Командував флотом. Адмірал Пилип Сергійович Октябрський. Це був доволі посередній командир, який висунувся в період репресій 1937 року. Він був дуже честолюбним і був майстром ведення інтриг проти конкурентів. Улітку 1940 року Чорноморський флот СССР брав участь у захопленні Бессарабії. 22 червня. 1941 року нацистська Німеччина напала на СССР. На відміну від сухопутних військ, військово-морський флот СССР зустрів війну у повній бойовій готовності завдяки ініціативі головнокомандувача і народного комісара військово-морського флоту СССР адмірала Кузнєцова. Який, без дозволу Сталіна, самотужки віддав наказ флоту підготуватися до можливого нападу німців. За проявлену ініціативу, після війни Кузнєцов був знятий із посади і відданий під трибунал. Отак рідна совітська влада віддячила своєму вірному адміралу. Бойові дії Чорноморського флоту в ході німецько совітської війни почалися невдало. За довоєнними планами Красна Армія мала розбити румунів і вирватися на Балкани, а Чорноморський флот мав їй в цьому допомагати з моря. Тому в перші дні війни адмірал Октябрський відправив загін своїх кораблів на чолі з лідером Москва, атакувати румунський порт Констанца. 26 червня 1941 року румуни. Біля берегів Констанції успішно потопили Москву. Через 81 рік історія повторилася, і знову ж корабель Москва був потоплений, і знову ж на Чорному морі, і знову ж не дуже далеко від берегів України. Втікаючи від Костанци, совітський лідер ескадрених міноносців Харків помилково потопив свій же підводний човен ща 206. Набіг на Констанцу таким чином закінчився повним провалом через його непідготовленість, відсутність розвідданих про сили противника і відсутність будь-якої взаємодії між совітськими кораблями. У 1941 і 1942 роках Чорноморський флот брав участь в обороні Одеси, Севастополя і Кавказа. Основні сили Чорноморського флоту після втрати Одеси, а потім і Севастополя, були виведені у новоросійськ і ТУАПСЕ. Тактика Чорноморського флоту була доволі пасивною. Октябрьський, маючи повну перевагу у силі над німецько-румунським флотом, намагався не ризикувати. Ба Більше в цілях збереження флоту він заборонив будь-яке конвоювання і прикриття транспортних суден, які постачали харчі і боєприпаси захисникам Севастополя. Втрати транспортних суден були настільки значними, що 3 березня 1942 року головнокомандувач ВМФ СССР адмірал Кузнєцов. Наказав командуванню Чорноморського флоту організувати нормальний захист морських комунікацій і прикриття транспортів. Власне, відсутність прикриття транспортних суден і стала однією з причин, чому захисники Севастополя мали великий дефіцит у боєприпасах і харчах. І в свою чергу це призвело до падіння морської фортеці. Також Чорноморський флот. Улітку 1942 року не зміг організувати евакуацію захисників Севастополя, і більша частина оборонців міста опинилася в німецькому полоні. Чорноморський флот так і не зміг завдати німецько-румунському флоту серйозних втрат, зате успішно втрачав свої кораблі. Ще в перші дні війни, Октябрьський, боячись німецького десанту, наказав поставити біля Севастополя мінні загородження. Результатом було те, що Чорноморський флот втратив три есмінця, які підірвалися на власних мінах. Авіація Чорноморського флоту діяла доволі погано. Тому німецька авіація потопила багато совітських кораблів. Зокрема, це крейсер Червона Україна, лідер есмінців Ташкент, Есмінці Бездоганний і «Пильний» і багато транспортів. У 1943 році настав перелом у ході війни. Німці були розбиті під Сталінградом і Курськом. Чорноморський флот отримав наказ перейти до активних наступальних дій. На той момент флотом командував адмірал Лев Владимирський, учасник Керченсько-Феодосійської десантної операції. Що ж стосується Октябрьського, то його за невдалі бойові дії. Відправили на далекий схід командувати Амурською річковою флотилією. У вересні 1943 року, чи не вперше за весь час війни, Чорноморський флот зміг себе успішно проявити в ході боїв за новоросійськ. Окрилений успіхом Володимирський вирішив здійснити набіг кораблями флоту на порти Феодосія та Ялта. 5 жовтня. 1943 року лідер Харків та Есмінці, способний і безпощадний, вийшли в море і рушили до берегів Криму. Німецькі літаки-розвідники дуже швидко їх помітили. 6 жовтня німецька авіація потопила всі три кораблі. Це була найбільша поразка Совітського флоту за всю війну, причинами трагічного фіналу цієї операції. Була її абсолютно халатна підготовка, прорахунки командування флотом і абсолютна відсутність прикриття з повітря. Після невдачі, біля берегів Криму, Сталін заборонив усім великим кораблям Чорноморського флоту виходити в море аж до кінця війни. Адмірали Владимирський, Єлісєєв і Кулаков. Були зняті зі своїх посад і понижені у військовому званні, а Чорноморський флот знову очолив обережний Октябрський, якого повернули з Далекого Сходу. В подальшому Чорноморський флот активної участі в боях більше не брав, а після виходу з війни Румунії і Болгарії бойові дії на Чорному морі завершилися. За час війни з нацистами Чорноморський флот втратив один крейсер. Усі три лідери ескадрених міноносців, 11 есмінців, 32 підводних човни, три мінних загороджувачі, два канонерські човни та інші бойові кораблі. Безповоротні втрати особового складу становили 82 394 людини. За всю війну. Чорноморський флот СССР не потопив ні одного великого бойового корабля-противника і не знищив ні одного ворожого підводного човна. Чорноморський флот зміг потопити 508 кораблів, абсолютна більшість з яких це звичайні військові транспорти. Отже. В роки Другої світової війни Чорноморський флот СССР, маючи повну перевагу над своїм противником, не тільки не зміг завдати йому поразки, а й сам зазнав значних втрат. А зараз, через 80 років, історія знову повторюється, і знову Чорноморський флот продовжує свої славні традиції ганебних поразок. А що думаєте з цього приводу, ви, мої глядачі-підписники? Пишіть в коментарях під цим відео свої думки щодо і Чорноморського флоту Росії, і Чорноморського флоту СССР, і їхніх дій і в Другу світову війну, і зараз. Ну і пишіть, що ви думаєте про наші українські військово-морські сили, як вони воюють з противником. А зараз я з вами прощаюся. Дивіться відео, які будуть вам запропоновані на екрані. До нових зустрічей!